Про роботу, яку належно оцінять уже, напевно, майбутнє покоління прикарпатців, йтиметься у нашому наступному сюжеті. Мова про відновлення лісу, який перебуває у безпосередній близькості до населених пунктів і яким нині опікується обласне комунальне підприємство «Івано-Франківськоблагроліс». Разом з його керівниками наша знімальна група побувала у Богородчанському районі і переконалася, що думка, мовляв, лісівники тільки те й роблять, що рубають дерева, далека від правди. На місці зрубаних появляються нові, яких нині, можливо, і непомітно. Але пройде час, і тут знову зашумлять смереки, ялини та дубки. Дерево, як істота, досягши віку, поволі помирає. Інше ж хворіє і є джерелом інфекції. Тому треба вчасно це виявити і зрубати, щоб воно не принесло ще більшої шкоди, а навпаки послужило людині. Тому й існують заплановані рубки, кажуть лісівники. Але наголошують, ділянки одразу ж готують до відновлення і тут обов'язково висаджують новий ліс. Наші плани по лісопосадці дорівнюють площі вирубки минулого року. Тобто, як правило, і згідно всіх наших нормативів, ми садимо стільки, скільки зрубали. В даному випадку це є 193 гектари лісу. Частина, більше двох третин, 127, це є посадка людськими силами, і третина – це є природнє поновлення, яке, звичайно, самосів. На Богородчанщині ми побували на багатьох ділянках. Біля села Забережжя йде клопітка робота щодо посадки лісу. Цих малюків майже не видно, тому ходимо тут обережно, щоб не затоптати саджанці. Біля Глебівки подібна уже висаджена ділянка, інша ж уже 2 роки зростає, і деревцят видно краще. Щоб інтенсивніше зростали, здійснюється прочистка від інших порід. Створюємо посадку лісових культур, в основному з основних лісоутворюючих порід. Сіянці вирощуємо на своїх розсадниках. Тобто майже повністю ми забезпечені сіянцями і своїх розсадників. Частково дещо не достає, то вибираємо з-під пологу лісу або закупляємо. Це десь 10%. Отак, в основному, на 90% ми забезпечені своїм посадковим матеріалом. Біля села Дзвиняч також триває робота щодо відновлення лісу. Тут ми зустріли трішки незвичного у нашому розумінні лісника – жінку. Пані Олександра працює давно, і що цікаво, її навіть більше побоюються порушники, аніж лісників-мужчин. Я би сказала, що добрим словом беремо злодія. Яким словом? Наказуємо, штрафуємо, так. Виховання, виправні роботи даємо. Злодія треба завжди наказувати, щоб він не робив в лісі нам шкоди. Я дуже люблю природу, дуже люблю ліс, і мені дуже приємно працювати в лісі. Я би хотіла, аби навіть більше жінок працювали лісниками. Робота важка, у цьому переконалися і ми, а працюють люди за мінімальну зарплату. Їхню роботу так одразу і не помітиш. Тому, перебуваючи у лісі, дивіться під ноги, не топчіть працю інших, не паліть траву. Одним словом, бережіть ліс.